Овочеве рагу з грудинкою сьогодні в нашому меню. Всі деталі в описі, зараз коротенько про процеси. Капусту нашинкували, моркву на тертку натерли, квасолю дістали з пакету. Чесник дрібно нарізали або натерли, грудинку нарізали на скибочки. Ставимо картоплю на маленький вогонь, щоб вона поступово в нас варилася. Тим часом готуємо капусту, я її смажу на сковорідці без додавання олії чи води. Потім підсмажу квасолю. Можна додати трошки масла в кінці, потім додаю все це в кастрюлю. Все поетапно і все засипаємо в кастрюлю. Моркву підсмажили, додали до кастрюлі, далі чесник з додаванням грудинки і ще додала склянку бульйону з нашої картоплі. І все це проварюємо ще хвилин 15-20. Ось такий елементарний рецепт овочевого рагу з грудинкою, який буде дуже ароматний і дуже смачний. Всім приємного апетиту. Якщо вам сподобалось, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мою сторінку, бо попереду в нас багато цікавих, смачних та простих рецептів. До нових зустрічей і всім смачного!